Христина Васильчук навчається у 8 класі Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Дівчина розповідає, у неї ніколи не було короткої зачіски. Ну, я вистрижу дуже рідко, може раз в рік, і то трошки, сантиметр максимум. І от вирішила собі зробити коротке і зразу допомогти дітям. От таке хочу зробити. Мати Христини Марія Васильчук розповіла, що не хотіла, аби донці обстригали волосся, доки не дізналася про цю соціальну ініціативу. Говорила з Юлією Квітковською, власниця салону, і вона сказала, що є такий проект, де можна допомогти діткам отримати волосечко. Є така можливість, і задовільнити, бажання вже дочки, яка все-таки прийняла це рішення, і плюс ще зробити хорошу справу, в принципі, тоді вже в нас сумніви відпали. Власниця салону краси Юлія Квятковська розповіла, як почала працювати з проєктом «Hair for Share». Були клієнти, які просто відрізали волосся, і мені було просто дуже шкода це волосся віддавати. Я думаю, настільки багато потребуючих людей. Я шукала, я вводила в пошуковому «віддати волосся», і мене наштовхнуло десь в соцмережах, наштовхнуло на крила надії. І я думаю, круто, це те, що треба. За 2 роки співпраці із соціальною ініціативою, каже Юлія Квятковська, для створення перук онкохворим надіслала волосся майже 50 людей. Перед тим, як стригти, майстриня вимірює довжину волосся. 59 сантиметрів від коріння. Сьогодні в нас мінімум 35 сантиметрів відрізати. Тобто спочатку ми приміряємо довжину і узгоджуємо з донором, яка довжина влаштовує. Якщо нам бракує 35 сантиметрів, це за короткий зріз буде, ми домовляємося, що людина відрощує і приходить до нас знову. Ми з нашою Христинкою домовилися, що ми відрізаємо мінімум, тобто 35 сантиметрів, і залишаємо красиву лінію каре. Це волосся повинно бути хорошої якості, бути без перманенту, хімічної завивки. Я щаслива, що це волосся буде на користь дітям. Волосся для перуки Юлія Квятковська відправляє поштою. Співзасновниця соціальної ініціативи «Hair for Share» Лілія Кузік каже, в Україні перука для дитини зі справжнього волосся коштує кілька десятків тисяч гривень. Тому не всі батьки, діти яких потребують цих перук, можуть їх купити. Перукарні присилають це волосся нам. Ми вже ділимося ним з нашими майстрами-постажерами, які виготовляють перуки. Готові перуки отримує на свій баланс благодійний фонд «Крила надії» і передає їх безпосередньо діткам під запит. Діти відчувають більше впевненості, менше схильні стресувати, коли в них з'являється волосся схоже на їхнє. Деякі діти, які отримали від нас поруки, пішли на ЗНО і таки здали ЗНО успішно і продовжили навчання. Дехто повернувся у садочок, дехто повернувся у школу. Перуки виготовляють майстри у Києві та Харкові, каже Лілія Кузік. За її словами, щороку майже 300 людей, які проходять хіміотерапію, звертаються за перуками. Марія Бойко зі Скали-Подільської розповідає, що перука їй знадобилася тоді, коли вона пройшла 4 курси хіміотерапії. Це натуральне волосся. Насправді воно як моє. Тому що в мене було до лікування довге волосся. Я його згодом підстригла прямо перед початком лікування, бо розуміла, що мене очікує. І в результаті сконтактувала з волонтерами. А підстригши своє волосся, я віддала його також у цей проєкт для того, щоб вони зробили перуку для когось із діток онкоодужуючих. Ірина Терлюк, Марта Журавель, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.